Доброго дня, шановні слухачі, глядачі. Мене звати Марина Медведєва. Я юрист-міжнародник, доктор юридичних наук, доцент, професор кафедри міжнародного права Інституту міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Я є співавтором дослідження, яке було підготовлено під егідою Української гельсінської спілки справ людини на межі виживання, знищення довкілля під час збройного конфлікту на сході України. Є співавтором двох розділів. Перший з них присвячений міжнародно-правовому захисту довкілля у зв'язку зі збройним конфліктом, де викладаються загальні питання договірної судової практики. Третій розділ присвячений безпосередньо можливій відповідальності Російської Федерації за екологічну шкоду, вчинену нею в результаті агресії проти України. Ми зачіпали з моїм колегою питання відповідальності як за збройний конфлікт, який зараз відбувається на Донбасі, так і за екологічну шкоду, яка спричинена внаслідок анексії, окупації Криму Російської Федерації. І хотілося б зупинитися на декількох принципових моментах, які, я так зрозуміла, хвилюють і більш загальну громадськість, широку громадськість і фахові юридичні кола. Перший момент – це значення кваліфікації збройного конфлікту на Донбасі для прикликання Російської Федерації до відповідальності, в тому числі за екологічну шкоду. Цим питанням наразі опікується канцелярія прокурора Міжнародного кримінального суду. І ми повинні розуміти, що справді за попереднім звітом 2016 року конфлікт був кваліфікований як змішаний, тобто поєднання міжнародного збройного конфлікту, тобто між двома державами Україна, Росія, і конфлікт не міжнародного характеру, тобто конфлікт, збройний конфлікт між урядовими збройними силами української держави і антиурядовими збройними угрупуваннями типу ЛНР-ДНР. Але канцелярія прокурора не виключає можливість кваліфікації цієї частини конфлікту так само міжнародним конфліктом, якщо буде доведено, що Російська Федерація здійснює контроль над керує діяльністю цих антиурядових збройних групувань ЛНР-ДНР. Тут можуть бути різні критерії, загальний, ефективний контроль, але це вже не питання нашої розмови сьогодні. Отож, якщо конфлікт буде визнаватися змішаним, не міжнародний плюс міжнародний, то, відповідно, будуть діяти різні норми міжнародного гуманітарного права. Для неміжнародного збройного конфлікту відповідальність Російської Федерації, в тому числі за екологічну шкоду, буде, скажімо так, можливо, меншою. Тобто захист навколишнього середовища в документах, зокрема, додатковий протокол 2 до Женевської конвенції, який стосується захисту жертв неміжнародних збройних конфліктів, він значно нижчий захист навколишнього середовища. Там декілька статей, буквально 3 статті, і то вони захищають довкілля не прямо. Натомість міжнародний конфлікт, він регулюється іншими нормами МГП і передбачає як більший захист осіб, що беруть участь в цьому збройному конфлікті, зокрема надання статусу військовополонених, тощо, так і більшу відповідальність держави, яка порушує норми, в тому числі за екологічну шкоду, оскільки додатковий протокол 1 до Женевських конвенцій, який стосується захисту жертв збройних конфліктів міжнародного характеру, містить спеціальні норми статті 35 і 55, які безпосередньо визначають можливість прикликання до відповідальності держави, її посадових її командування збройних сил за спричинення серйозної, довгострокової і широкомасштабної шкоди навколишньому природному середовищу. Інша річ, що встановлені пороги значно високі, довести цю шкоду, що вона є серйозною, довгостроковою, широкомасштабною, дуже складно насправді в потенційному якомусь міжнародному кримінальному трибуналі чи на будь-якому іншому форумі міжнародному. Крім того, тут ще питання виникає окупації. Тобто можна прикликати Російську Федерацію до відповідальності як держава-окупанта, але знову ж таки тільки в тому випадку, якщо буде доведено, що вона здійснює окупацію території Луганської, Донецької областей, а не ЛНР-ДНР, їхні ці збройні групування. Тоді можна буде застосовувати також норми міжнародного гуманітарного права, які стосуються режиму окупації. Це Гаазька конвенція, відповідні положення про закони і звичаї сухопутної війни, Гаазька конвенція про охорону культурних цінностей, це якщо ми говоримо про територію більшою мірою Криму, тощо. Які ж є варіанти прикликання Російської Федерації до відповідальності в різних міжнародних органах?
Перший – це Міжнародний суд ООН. Як ми знаємо, Україна подала позов проти Російської Федерації, але там немає місії екологічній шкоді. Предмет позову стосується двох конвенцій щодо расової дискримінації і щодо боротьби з фінансуванням тероризму. Другий форум – це арбітраж, створений уже на сьогоднішній день згідно з додатком 7 до Конвенції ООН з морського права, але в нього обмежена територіальна сфера дії, він стосується території Криму, незаконне використання природних ресурсів окупованої території Російської Федерації. І, відповідно, певна екологічна шкода там має місце бути. Звичайно, наше завдання української сторони – зібрати максимальну кількість доказів цієї екологічної шкоди. Але це, знову ж таки, не стосується збройного конфлікту на Донбасі. Третій форум – це Європейський суд з прав людини. Як відомо, подано вже декілька міждержавних скарг проти Росії. Вони об'єднувалися, на сьогоднішній день, здається, їх 5, плюс близько 4 тисяч індивідуальних скарг проти Росії і проти України. І, до речі, Європейський суд з прав людини в своїй практиці часто визначає, яка ж саме сторона конфлікту буде відповідальна за дотримання прав людини, відповідно буде відповідати за надання відповідних компенсацій, за порушення цих прав людини. Знову ж таки, він визначає питання окупації теж певним чином. Екологічна шкода може бути, може мати місце, особливо в контексті зв'язку між деградацією довкілля, забрудненням довкілля, атмосферного повітря, ґрунтових вод і так далі. Вплив цього забруднення на здоров'я, що захищається по статті 8 конвенції, Європейської конвенції захисту прав людини та основоположних свобод 50-го року. І четвертий форум, де може мати місце екологічна шкода, це Міжнародний кримінальний суд. Як я вже сказала, було видано звіт про попереднє розслідування ситуації, де було певним чином прокваліфіковано збройний конфлікт відносно Криму і Донбасу. І поки що у цьому звіті, знову ж таки, екологічної шкоди немає, але ми пишемо в своєму дослідженні про те, що якщо українська сторона постарається і зможе зібрати певні докази, ми маємо реальний шанс довести, що такий злочин, як руйнування цивільних об'єктів, він в тому числі охоплює питання екологічної шкоди. Свого часу комісія міжнародного права ООН розпочала роботу над кодифікацією норм стосовно охорони довкілля в зв'язку зі збройним конфліктом. І в першій своїй доповіді спеціальний доповідач наголосив на тому, що вона вважає, що навколишнє середовище – це є цивільний об'єкт і повинен охоронятися відповідно до норм міжнародного гуманітарного права. До нього повинні застосовуватися всі звичаєві норми міжнародного гуманітарного права, такі як принцип розрізнення, воєнної необхідності, пропорційності, обережності в атаках тощо. Останнє було збережено в наступних доповідях і в проєкті керівних принципів, але вилучена позиція щодо цивільного об'єкту. Але, знову ж таки, це не перешкоджає тому, що цей злочин, якщо буде доведено, що цей злочин був вчинений Російською Федерацією, не перешкоджає тому, щоб ми надавали докази саме екологічної шкоди, руйнування природних об'єктів, природно-заповідного фонду, це і лісові пожежі, це і руйнування небезпечних хімічних підприємств, які спричиняють екологічну шкоду, спричинили вже екологічну шкоду тощо на території Луганської та Донецької областей. Тобто про таку можливість теж не потрібно забувати. Крім того, ми також пропонуємо такий варіант, як формування єдиної консолідованої претензії проти Російської Федерації. Ця ідея не наша, вона відстоюється доктором юридичних наук, професором Василенком Володимиром Андрійовичем, дипломатом зі стажем, суддею Міжнародного кримінального трибуналу з колишньої Югославії. Він запропонував цю ідею, в тому числі мені запропонував розробити саме екологічну складову. І в будь-який момент ми можемо представити наші, скажімо так, напрацювання, в тому числі щодо формулювання екологічної шкоди, видів екологічної шкоди, з яку можна прикликати до відповідальності Російську Федерацію, притягти до відповідальності її посадових осіб, командування Збройних сил, а також до кримінальної відповідальності ватажків ЛНР, ДНР, згідно чи то з звичайними нормами міжнародного гуманітарного права, чи з нормами національного кримінального законодавства України.
І ще один варіант – це спільна комісія з компенсації, яка може бути створена. Свого часу позитивний досвід такої комісії був зафіксований в ООН. Це була комісія ООН з компенсації після прийняття резолюції Ради безпеки ООН 687 в 91-му році після вторгнення Іраку в Кувейт. В цій резолюції було зазначено про те, що Ірак відповідає за всю шкоду, в тому числі екологічну, за пошкодження природних ресурсів. І на основі цієї резолюції була створена комісія ООН з компенсації. Досить ефективно вона функціонувала, своєрідний такий квазісудовий орган, яка вирішувала претензії з боку держав Перської затоки щодо компенсації їм екологічної шкоди, якої вони зазнали. Вона була справді широкомасштабна, серйозна, довгострокова. І так, і щодо компенсації тим державам, які допомагали державам Перської затоки здійснювати заходи з відновлення навколишнього середовища цього регіону. Тому в межах ООН, можливо, ні, але якась спільна комісія з компенсації на підставі можливого мирного договору з Російською Федерацією, якщо на те буде політична воля обох сторін, це є можливий варіант теж виходу з ситуації. Часто запитують, яким чином ми повинні збирати докази, яким чином ми повинні формувати свою позицію так, щоб потім в міжнародних судах нам не було соромно, можливо, в національних судах, якщо будуть відкриті якісь провадження проти командування Збройних сил Російської Федерації, проти держави Російської Федерації як такої. На мою думку, ми повинні робити все можливе від нас, щоб ці докази дійсно збирати, розробляти методологію оцінки екологічної шкоди, якої нема уніфікованої на сьогоднішній день, але вона повинна бути. В нас є багато позитивних сигналів. По-перше, це те, що дійсно міжнародне право, воно екологізується, і на сьогоднішній день міжнародні судові установи вже виносять рішення, які пов'язані з відповідальністю за екологічну шкоду, завдану під час збройного конфлікту. Свідченням цьому є, крім комісії з компенсації, про яку я говорила, також, наприклад, рішення Міжнародного суду ООН у справі Конго проти Демократична Республіка Конго проти Уганди 2005 року, де Міжнародний суд ООН визнав останню винною у мародерстві, експлуатацію, знищенні природних ресурсів з її збройними силами цієї держави та також актах мародерства, експлуатації, знищення природних ресурсів здійснено приватними особами, тобто було визнано порушення цією державою своїх зобов'язань як окупуючої держави згідно з міжнародним правом. Звичайно, були негативні моменти, була негативна практика, скажімо так, прикликання до відповідальності чи притягнення до відповідальності за екологічну шкоду. Ми можемо згадати випадок бомбардування Югославії, тобто конфлікту Косова 1999 року, коли були подані позови в Міжнародний суд ООН проти держав, які керували цією операцією проти 10 держав НАТО з боку колишньої Югославії. В тому числі левову частину позову складала претензія щодо компенсації екологічної шкоди, яка була завдана. Вона теж була достатньо серйозною, широкомасштабною, довгостроковою на той час. Але Міжнародний суд ООН не прийняв до розгляду ці позови. Крім того, в Міжнародному трибуналі з колишньої Югославії було засновано спеціальну комісію, яка досліджувала питання можливості відкриття провадження у цьому міжнародному судовому органі, знову ж таки, щодо відповідальності за екологічну шкоду в цьому ж конфлікті. І на той момент комісія прийшла до думки, що дії НАТО не досягли порогового рівня, який передбачений в відповідних документах, джерелах міжнародного гуманітарного права, про які казала вище, це додатковий протокол перший, перш за все. Хоча й визнала, що певні положення цих документів можуть мати звичайний характер. Таким чином, негативний досвід теж є. Але, знову ж таки, це не означає, що ми не повинні використовувати всі можливі інструменти притягнення, прикликання Російської Федерації до відповідальності за екологічну шкоду, яку вона завдала як на Донбасі, так і в Криму. Що ще грає на нашу користь? Це, зокрема, доказова база. Ці дослідження, які проводились і Українською гельсінською спілкою, і національними неврядовими організаціями, такими як «Екологія права людини», «Всеукраїнська екологічна ліга», інші організації. Це є все доказова база, яка може бути використана в потенційному суді, національному чи міжнародному, проти, знову ж таки, Російської Федерації, для прикликання її до відповідальності за екологічну шкоду.
Це повідомлення в ЗМІ, чи майже щотижня, чи щодня навіть останнім часом лунають повідомлення про екологічну катастрофу в Ордло, чи про загрозу техногенної катастрофи в цьому регіоні, що теж може бути використано як доказова база. Це, скажімо так, висловлювання як наших національних політиків, так і міжнародних структур щодо екологічної саме шкоди. Нещодавно, 25 червня, Ірина Геращенко, представник української сторони в тристоронній контактній групі по Донбасу, заявила про те, що після питань безпеки і гуманітарних питань екологічна ситуація на Донбасі залишається одною з найбільш важливих проблем, першочерговим завданням, над яким треба працювати. Це її заява керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ про те, що дійсно затоплення шахт, замінування сільськогосподарських угідь, проблеми з фільтрувальними станціями, з хімічними підприємствами, що це теж складає екологічну катастрофу, може загрожувати величезну екологічну катастрофу, якщо не застосувати певні заходи. Це і заяви міністра екології природних ресурсів про те, що Російська Федерація мусить понести відповідальність за ту екологічну шкоду, яка була завдана внаслідок саме її агресії щодо України. І позитивним сигналом є те, що вже при Міністерстві інфраструктури, наскільки я знаю, було створено певний орган, певну комісію по дослідженню саме фактів екологічної шкоди. Тобто вже певні зрушення в цьому напрямку відбуваються, і це не може не радувати. Крім того, в нас є людський ресурс, у нас є фахівці, які працюють і на окупованих територіях, і не на підконтрольних територіях, і можуть допомогти саме у вимірюванні екологічної шкоди, в оцінці, вимірюванні рівня забруднювачів, але, звичайно, потрібно мати інформацію, яка існувала до конфлікту, а не завжди державні органи влади стежили за тим, щоб здійснювався моніторинг якості довкілля до збройного конфлікту, щоб можна було порівнювати і, відповідно, якісь висновки робити з цього. Проти нас грає те, що, справді, міжнародна судова практика є дуже неефективною, мало справді прецедентів, які говорять про те, що хтось був покараний в міжнародному суді за завдання екологічної шкоди, намагались під час Нюрнбергу австралійського генерала Рендуліка притягти до відповідальності за тактику випаленої землі на землях Норвегії, але і то він мав змогу виправдатися воєнною необхідністю. Отож, ця воєнна необхідність, принципи гуманітарного права, звичайні принципи, як воєнна необхідність, пропорційність, розрізнення, вони недостатні для захисту довкілля під час збройного конфлікту. В той же час комісія міжнародного права ООН, ось ми сподіваємося, що дуже скоро завершить свою роботу над проектом принципів по цій тематиці. І позитивом є те, що підхід досить ефективний взятий був комісію в плані того, що комісія оголосила, що всі норми гуманітарного права, звичаєві, які були названі, застосовуються як до конфліктів міжнародного характеру, так і до конфліктів неміжнародного характеру. Тобто це посилює захист довкілля під час збройного конфлікту, незалежно від виду цього конфлікту, і покладає на держав певні зобов'язання, пов'язані з його охороною, з виділенням охоронюваних зон, з проведенням постконфліктної оцінки екологічної шкоди після завершення збройного конфлікту, проведенням розмінування, боротьби з так званими залишками війни тощо. Тобто, будемо сподіватися, що цей проект принципів буде схвалений, і Україна матиме такий своєрідний інструмент для захисту своїх позицій в можливих міжнародних судах надалі. Ну і крім цього, відсутність методики оцінки екологічної шкоди – це теж є величезний мінус, але я так розумію, що відповідні експерти працюють і над цим питанням. Була в травні проведена і міжурядова певна зустріч під егідою Кабміну, де обговорилось в тому числі питання екологічної шкоди на Донбасі. Тобто бачимо певні зрушення, певну політичну волю для того, щоб ці питання врегульовувати належним чином і вимагати від Російської Федерації компенсацію за ту екологічну шкоду, яку вона спричинила, розв'язавши агресивну війну проти України.
так і базу для притягнення до відповідальності її командирів Збройних сил, посадових осіб, можливо, і покарання, кримінальне покарання наших національних угрупувань, антиурядових збройних угрупувань, ЛНР, ДНР і подібних. Тому, на мою думку, наша справа – докази збирати, оформлювати їх належним чином. І хто знає, можливо, вони знайдуть своє місце чи в Національному суді, чи в Міжнародному суді для того, щоб справедливість була відновлена, для того, щоб агресор був покараний. І дуже сподіваємося, що ми будемо тісно співпрацювати з відповідними органами державної влади і чи можемо допомагати їм в цій справі. Дякую за увагу.